Сьогодні віддали шану та провели в останню дорогу захисника України Отто Ленділа. Попрощатись з полеглим зібрались його побратими, рідні та всі, хто знав його. Сьогодні всі ми тут зійшлися з одного дня, щоб провести останню землю полеглого, щоб дати останню землю цю честь. Але не ставимо на Московщину, на Московщину воїнів. І сьогодні Совшина Божий Отто, який прожив 42 роки цього мирного, короткого життя. Ленділ Отто Золтанович народився 14 червня 1980 року. Проживав у Мукачеві разом з дружиною Тетяною, донькою Ребекою та сином Артуром. З початком війни пішов захищати Україну у складі першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Впевнено, що йшов у бій, адже знав, що захищає своє. Війна обірвала життя охоронця рубежу 28 березня 2023 року. Чоловік потрапив під артобстріл в районі населеного пункту Бахмут. Прощається до його сьогодні від усіх вас, які сьогодні прийшли провести по останню землю подорож, додати до нього останню честь. І просить, якщо він не народно при своєму житті може когось убити, слава Богу, діло попросить, щоб ви йому простили. А зараз просимо Господа Бога, щоб дати йому вічне упокоєння, щоб так, як чесна родина просила, неможливо повернути, але кажучи, сьогодні він вже зустрінеться із своєю татом і своєю мамою. Побратими, рідні, близькі та всі, хто знав Отто Ленділа, дякують йому за подвиги та востаннє схиляють голови. Висловлюємо щирі співчуття рідним воїнам. Українці назавжди запам'ятають всіх тих, хто віддав життя, захищаючи нашу рідну землю. Адже герої не вмирають.